Добрий вечір. Мене звати Любомир Фаренц, і ми розпочинаємо вечірній ефір на телеканалі АТР. Під стінами Верховної Ради досі триває акція великої політичної реформи. І от буквально півгодини тому в адміністрації президента підтвердили, що Петро Порошенко має намір зустрітися з народним депутатом від блоку Петра Порошенка Мустафою Найємом. І у нашій студії ми вітаємо Олега Петренка, народного депутата України, члена партії «Національний корпус». Доброго вечора. Пане Олеже, давайте розпочнемо з того, що партія «Національний корпус», очільником якої є Андрій Білецький, заявила, що її участь у мітингу біля Верховної Ради не означає підтримки Михайла Саакашвілі. Тобто Нацкорпус, він підтримує всі три вимоги, тобто зміна виборчого законодавства, створення антикорупційного суду, однак вона не хоче брати у цій акції чи мітингу участі. Чому такий різкий поворот? Та ніякого різкого повороту. Національний корпус справді підтримує, а хто не підтримує ці три вимоги? Справді, дійсно, навіть послухати абсолютно всіх тих, хто представляє владу, і спікера парламенту, і президента, і там голів фракцій, всі за, да, всі підтримують ці три вимоги. Проблема там тільки в тому, що всі підтримують на словах. Так як і 3 роки тому, коли були вибори, да, всі на цих гаслах, у всякому випадку там не було тільки антикорупційного суду, да, а і нове виборче законодавство. І зняття недоторканності, з року в рік про це йде мова. На всіх цих лозунгах всі ті, хто зараз при владі, приходили до влади, отримували депутатські мандати, ставали президентами, спікерами парламенту і так далі. Тому це абсолютно нормальна річ, просто прийти, в тому числі і під стіни Верховної Ради, і просто спитати за брехню, за банальну брехню. Це проста річ, людей обманювати не можна. Тому, підтримуючи всі ці три вимоги, Національний корпус справді був серед організаторів акції під Верховною Радою вчорашньої, причому там всі свої організаційні моменти, які брав на себе Національний корпус, ми бездоганно виконали всі. Які саме організаційні моменти? Що ви маєте на увазі? Там було багато, ви зрозумієте, що кожна акція, наприклад, ми відповідали там захоплення дата-центру паркового, за сцену відповідали, за озвучку відповідали, тобто безліч технічно, за охорону сцени. З усім, що ми брали на себе зобов'язаннями, Національний корпус бездоганно справився. Для чого Нацкорпус, Свобода і правий сектор захопили? Тут зовсім не пов'язано, знову ж таки, прозвучало в контексті 17-го. Я ще тоді, 16-го, тоді ще сказав, що... Його захопили 16-го. Навіть скоріше. З акцією 16-го це було. Це ніяк не пов'язано з акцією 17-го числа. Це скоріше пов'язано з нашим маршем націоналістів 14-го числа. Коли ми зібралися, було багато часу йти по Києву, спілкуватись, говорити про якісь плани. В тому числі, тоді ж 14-го, вирішили, що боротьба з агресором всередині України, да, там, з російським капіталом, з російськими банками, з підприємствами, з яких досі сім'я Януковича отримує прибуток. Причому, як мова йде про вертольотний майданчик, то там же ж справді досі сім'я Януковича отримає 3 роки від... Лариса Сарган, спікер Генеральної прокуратури України, вона заявила, що вертолітний майданчик, він знаходиться у власності держави. Тобто... таку брехню дуже просто перевіряти, дуже просто. Заходиш в реєстр і дивишся, кому ця нерухомість, цей об'єкт належить. Він належить фірмі... Амадеус. Да, саме цій фірмі він належить. І так, є рішення суду апеляційного, згідно якого наклався арешт і у державного підприємства забороняється відчужувати. На зберігання. Так. Тобто не більше того. Але весь цей час, після рішення суду апеляційного, всі орендатори продовжують сплачувати оренду фірмі сім'ї Януковича. До речі, об'єкт будувався на вимогу безпосередньо Януковича і за рахунок, на його фірму, і таке жирне місце під самою Верховною Радою, внизу на Парковій, і будувався за рахунок вкраденого з бюджету ПДВ. Тобто там джерело, з якому... Так, журналісти робили процес розслідування. Тому для чого Нацкорпусу
Це місце. Це акція по стимулюванню, щоб прискорити процес. Тому Кого? що арештувати майно і далі давати можливість сім'ї Януковича отримувати прибуток з об'єкту можна роками торгуватись, робити цей об'єкт якимось з моментів, елементів якихось там торгів барижних і так далі. Тому, окей, справді, не на словах в Фейсбуці, а справді, зробіть так, щоб заходячи в реєстр, можна було побачити, що цей об'єкт належить державі. Все, крапка, все просто. Національний корпус, там жодного пошкодження майна не було, жодних протиправних дій не було, жодна людина не постраждала, жодний вазончик не постраждав. І орендарі як працювали, так і працюють. Нема завдання там нашкодити комусь там в комерційній діяльності орендарів. Це наші громадяни, які працюють, які собі заробляють на життя. Пане Олеже, от ви сказали, що ціллю Національного корпусу було прийти, говорити з людьми перед початком акції. Коли відбулася акція 75-річчя УПА, так і марш героїв, я особисто як журналіст був вражений. Я був на Хрещатику, Правда. дуже багато прапорів Національного корпусу. Однак, коли запитати пересічного українця, що таке партія Національний корпус, які ідеї вона висуває і чого вона хоче, на вашу думку, люди відповідають на це запитання? Чи достатньо висвітлена партія Національний корпус? Вона стала одним з гравців, так? Безперечно, просто у нас абсолютно інший шлях, ніж, ну, скажімо так, на сьогоднішній день більшість партій, про які люди щось кажуть на вулиці, що, ну, просто на рівні впізнаваності, бренда, можна і так, да? Давайте там політтехнологічною мовою говорити. Ми ніколи не були на бікбордах. Це просто достатньо коштовно це буде коштувати, але... Ну чому? Лідера партії Андрія Білецького всі знають, правда? Це єдине впізнаване лице. Так, але я ж кажу, в нас абсолютно інший шлях. Якщо б у нас був там свій олігарх, який б нас пофінансував, просто, знаєте, місяць бордової кампанії, місяць рекламних роликів на телебаченнях, і все. Ви побачите зовсім абсолютно іншу місяця достатньо буде. Але ми абсолютно іншим шляхом. Ми не політичний проект, ми політична партія, ми явище, з яким Україні жити найближче, як мінімум, десяток-півтора роки. Ви говорите, що нема олігарха, однак, я перепрошую, партію Національний корпус часто пов'язують з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Це правда? Так, ми визнаємо, що нашим ворогам вдалося. Справді, дуже потужний ресурс на це був кинут. І політтехнологічно вдалося приліпити нам ярлик, що ми пов'язані з Аваковим. Це правда. То це правда чи неправда? Ви пов'язані чи ні? Ми пов'язані з Аваковим виключно робочими стосунками того ж Андрія Білецького щодо полку Азов, полку Нацгвардії Азов. Полк Нацгвардії Азов на сьогодні... Але партія Національний корпус, вона створена на базі полку Азов? Ні. Але кістяк? Давайте так. Полк Азов до політики, справді, полк Азов з'являється на сьогоднішній день взірцевим військовим підрозділом в Україні. Я можу дуже довго говорити. Полк Азов в жодній політичній акції не приймає участь. Взагалі, тобто, це принципова штука. Ви ж з полку Азов. І з батальйону ще. Я ще доброволець з батальйону МВС. Ну, тобто ви до Азова маєте безпосередньо... Кістяк з самого початку, безперечно, це були ветерани саме батальйону Азов, добровольці літа 2014 року. Кістяк спочатку громадської організації «Цивільний корпус Азову», потім, коли з коротеньких штанічок громадської організації вирісли до політичних вимог, треба було мати інструмент політичної партії, створили політичну партію «Національний корпус». Це правда. Зараз... Але багато людей, які починали з вами, в тому числі тепер відійшли. Так само, як і прийшло багато людей. І це, знову ж таки, це політична партія «Національний корпус». І відійшло ті, які будували ідеологію Азову. Це не Азов. Національний корпус – це не Азов. Тому зараз, от, наприклад, в мене на Черкащині кандидат, один із кандидатів на голову ОТГ, який ми підтримуємо, якого очолює нашу районну організацію, він боєць Айдару. Тобто не батальйону Азов доброволець. Тому зараз ми розширюємо абсолютно, ну, зараз лише невеличка частина членів партії, нашого активу, це безпосередньо ті, хто були в військовому підрозділі або батальйон Азов, потім вже полк Нацгвардії Азов. Тобто... Ім'я Олега Однороженка говорить багато, правда? Він один з ідеологів, правда, Азову. Ну, як ідеолог? Що значить ідеолог Азову? Ну, тобто він за комунікацію, батальйон... він відігравав одну з центральних ролей в Азові. Ви погоджуєтесь?
справді йому було Олег Однороженко справді Ну ви погоджуєтесь, він дуже був однією з центральних осіб Азову, патріота України і так далі. Саме в ідеологічній, а не в практичній якійсь площині. Тому що справді ідеолог, як ідеолог, він справді дуже крутий учений, дуже крутий історик. Але Партія без ідеології, вона неможлива. безперечно, Ви але погоджуєтесь вже зі мною? на момент створення партії Олег вже не мав відношення до саме політичного складової азовського руху. Тому так він свого часу відійшов, причому без скандалів. Це зараз якесь напруження у нас виникло з якихось там причин. Чому я згадав ім'я Олега Однороженка? Він минулого місяця у себе на сторінці у Фейсбук написав: «Національний корпус від 15-го руху рухається не до великої України, а до максимальної адаптації до існуючої системи з метою одержання політичних та економічних дивідендів у її рамках, а отже є прямим посібником цієї антиукраїнської системи. І неважливо, усвідомлено це робиться чи ні». Це цитата його. І він говорить про те у себе на дописі, чому його думка є такою важливою, тому що він був біля витоків створення батальйону, полку Азов, він працював дуже довго там. І він каже, що це просто політично-економічний проект. Чий? Олег Однороженко не мав суттєвого якогось внеску при створенні батальйону Азов. Він справді був одним з тих, хто був серед перших, хто був в першому складі батальйону Азов. Але ви абсолютно гіпертрофуєте його значення в батальйоні Азов або в Азовському Русі. Хоча справді він дуже толковий історик і дійсно, як ідеолог націоналізму, має право на свою точку зору. Тому це особиста його точка зору. Справді, це вона суб'єктивна, вона пов'язана з тим, що якісь особисті виникли там негаразди з певними людьми. З ким? З Андрієм Білецьким? Ні, я не думаю, що з Андрієм Білецьким, знаєте, ви так гіпертрофуєте. Я не гіпертрофую. Він особисто також писав, що Андрій Білецький просив його повернутися в лютому цього року. Я не орієнтуюся в справах Олега Однороженка. Я не розумію, Ми не говоримо про Олега Однороженка, ми говоримо про ідеологію і політично-економічні проекти. Які економічні проекти? Олег Однороженко... Ви бачите, ми політичні. Якщо говорити про, знову ж таки, як вже сказав, ми не політичний проект, ми явище, яке сформовано в форматі політичної партії. Як створюються політичні проекти? Береться 5, 6, 10 симпатичних облич, вкидаються гроші олігархів, на тобі проект на вибори. У нас було 2 роки. Знизу ми розвивались. В нас спочатку повірили тисячі молодих, за більшості молодих людей. Ви бачили, я можу сміло говорити там за нами майбутнє. У кого стільки молоді, скільки в національному корпусі? Дуже багато, я погоджуюсь. Хоч у когось є в країні, за кимось, хоч приблизно, хоч 10% стільки молоді повірило, скільки в нас. І потім, коли вже ми обросли кількістю прихильників на місцях. Але це молодь, це 20 років, там до 25. Так, старшого покоління немає. Чому? Є мізер, дуже невеликий. От я ж пояснюю, ми незвичайний політичний проєкт. Як ви кажете, там якісь економічні проєкти, політичні проєкти. Не бачу, нема про що говорити. Ви думаєте йти на вибори? Але не про політичні проєкти, не про економічні проєкти, просто нема про що говорити. Ви підете, пане Олеже? Безперечно, політичні партії створюються заради того, щоб приймати Це є політичним проєктом. Тому, знаєте, політичний проєкт, от є вибори. Під вибори створюються політичні. Пройшли вибори. Не пройшла ця партія. Все, вона перестає існувати. Ви самі знаєте десятки таких прикладів. У нас же ж, якщо ми не пройдемо в парламент, наприклад, на якихось дострокових чи виборах, з нами нічого критичного не відбудеться. Ми такі самі будемо такою самою силою, впливовою силою, за рахунок людського пасіонарного ресурсу, за рахунок тої ж самої вулиці. Пане Олеже, давайте повернемося до акції. Сьогодні Зорян Шкіряд, радник міністра внутрішніх справ, заявив щира вдячність тим патріотичним політичним силам і народним депутатам, котрі проявили високий рівень відповідальності і не вдавалися до провокацій, здійснених маргінальними угрупуваннями Саакашвілі і Грішина. От ви заперечуєте пов'язаність партії «Національний корпус» разом з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Зорян Шкіряд є радником Авакова. Ви відійшли з самих початків, тобто він висловлює вдячність.
Тобто, розумієте, За тут що якась вдячність? синхронізація, що відійшли, так, які не Куди вдавалося. відійшли? Щира вдячність тим патріотичним політичним силам і народним депутатам, котрі проявили високий рівень відповідальності і не вдавалися до провокації. Національний корпус відійшов, так, від Саакашвілі і Грішина. Ніхто нікуди не відходив. Там кілька чоловік я бачив Національний біля Верховної корпус, Ради. Організація, яка не буде ні від кого відходити, Ми говоримо не про акцію. приходити, не бігати від кого. Дуже багато задалось питань, там Саакашвілі, акція 17-го. Ми були там, тому що ми підтримували вимоги. Крапка. Акція пройшла, були наші люди, одна з найбільших по чисельності. І акція закінчилась робота Верховної Ради. Акція закінчилась, а далі почалась, справді почалася цібячина вже від Михайла Саакашвілі і його оточення. Нам, наприклад, ми з Андрієм Білецьким вчора виходили з Ради. Раз там зупиняє автомайдан нас там. Не пустимо з Ради. Звісно, що ніякий автомайданчик, хто б то не був, не може ніколи не зможе Національному корпусу розповідати, де йому бути, де йому не бути. А ви що, це що, не узгоджено з Національним корпусом? Це ж з вами узгоджено. Всіх депутатів не випускаємо з Ради. Абсолютний абсурд і нонсенс. Тобто, знаєте, не випускати з Ради. Нас там залишалось на кінець робочого дня, десь, може, 70-80 депутатів. І працювали над правками до медичної реформи. Ті люди, які почали, оці вже не заплановані, не узгоджені, не погоджені з іншими, не стільки з Національним корпусом. Мустафа Наєм, Лещенко, Шабунін, всі там ще десятки людей, вони теж відійшли. Просто всі залишилися в тому форматі, в якому узгоджував оргкомітет. А хтось почав свою гру грати. Ми нікуди не відходили. В четвер, завтра знову будемо під Верховною Радою. Національний корпус. Які відносини Національного корпусу з свободою? Партнерські і... Інколи це не просто, але ми просто розуміння того, що все ж таки націоналістичний, такий радикальний, патріотичний сегмент електорату, він не настільки вже величезний. Тобто абсолютна прагматика. Тобто якщо ми будемо як вийшло, раніше була свобода, майже монополію мала на цей сегмент. Після того, як свобода попала в парламент, праві рухи, сили, ми можемо там назвати Патріоти України, Соціально-націоналістична асамблея, я просто багатьох знайомих серед них, вони говорили, що свобода перетворилася в такий собі політичний проект, і тому вже серйозно інші праві рухи їх не сприймають. Національний корпус сприймає серйозну свободу, ви говорите партнерські відносини. Безперечно. Це партія, яка за заявою Сергія Лещенка брала гроші з чорної бухгалтерії Януковича. Ви дуже багато на початку говорили Януковича. Як можуть бути партнерські відносини з правою партією, однак, яка має праву ідеологію, однак є... На наші стосунки з свободою не будуть визначати слова там Сергія Лещенка чи ще чиїсь слова про когось. Справді так же вийшло, що Майдан породив правий сектор, війна породила Азов. Такі справді зламні історичні моменти такі для нашої країни, вони породили ці нові політичні сили. І якщо ми не знайдемо порозуміння, якщо у нас не буде єдності... У чому? Ідеологія майже одна і та сама, так? Я ж кажу, у діях, у співпраці, у акціях політичних, у акціях прямої дії, як з вертольотним майданчиком. Тому, якщо ми будемо розпорошувати, а ми з моменту підписання маніфесту, знову ж таки, я не буду говорити, що все просто. Повірте, не просто. У кожного свої амбіції, свої заморочки, свої таракани в голові, що завгодно. Це шукати єдності, це набагато складніший процес, ніж гратися в якісь там проекти політичні, якісь і у власні амбіції. У нас в Україні, знаєте, два українці, три гетьмани, у кожного свої амбіції. Ви були присутні в парламенті, коли голосувалися закони про реінтеграцію Донбасу? Так, безперечно. Ви не голосували. Чому? І, наприклад, позиція депутатів «Свободи» була більш активніша. Ми говоримо про поведінку Юрія Левченка. У вас є якісь розходження щодо цього питання? Ви були присутні в парламенті, Андрій Білецький не був присутній в парламенті. Так, він фізично не міг голосувати. Ви не висловили ні за, ні проти, ні утримався. Я голосував проти особливого статусу ОРДЛО, червоною кнопкою проти. Перше читання закону, ви його щось обзиваєте про реінтеграцію, там про реінтеграцію жодного слова немає в цьому законопроекті.
Це так, ярлик. Це ярлик. Як Азов пов'язаний з Аваковим, так само цей закон пов'язаний, настільки ж пов'язаний з реінтеграцією. Приблизно так само. Так от, я просто не встиг нажати жовту кнопку «Утриматись», чисто фізично. Я просто настільки, це, знаєте, в п'ятницю, в святий для депутатів день, коли депутатів не загониш на роботу, влада просто зігнала це безхребетно, безвольне стадо. Люди, які вдруге, втретє за три роки з'явились в Раді, щоб за це проголосувати. Тотальне кнопкодавство, просто тотальне таке, знаєте, коврова бомбардіровка була в залі по кнопкодавству. І просто я спостерігав за цим всім, що відбувається, тому просто фізично не встиг там, за ці 10 секунд, тому що просто десь я ж розгубився від того, невже таке можливо? Ви не хотіли додати якось свій голос, сказати, що я голосую проти і так далі? Фізично не встиг. Я б отримався. Ой, це формальності. Але це важливо. Кому важливо? Ви перші, хто мені акцентує, що це важливо було, що саме... Коли ми говоримо про «Свободу» і «Національний корпус», щодо цього питання представники «Свободи» були дуже активними, так? І «Свобода» Дивіться, ситуація. Напередодні, четвер, вечір, блокуємо президію Верховної Ради. Ми з Андрієм Білецьким також приймаємо участь в блокуванні президії Верховної Ради. Опять, знову таки, різні сили, різні погляди. І ситуація. Засідання переривається, уходять в кулуари, у Парубія в кабінеті йдуть переговори, виходять до нас представники і кажуть, ми прибираємо 7 статтю взагалі з закону. Тобто принциповий момент. Посилання на Мінськ в цьому договорі. Взагалі абсурд, взагалі взаємовиключні речі. Спочатку ми визнаємо Росію агресором і в цьому ж законі вводимо в українське правове поле Мінськ, де Росія не агресор, де вона просто посередник. І є суб'єктами, є Плотницький, Захарченко, ДНР, ЛНР. Окей, хитрості починаються. Не будемо на Мінськ, будемо не на резолюцію ООН, не асамблеї, а на російську резолюцію Радбеза ООН. Це чистий Мінськ. Знову ж таки, це те саме. І нам кажуть, ви готові, як ви відноситесь? От зараз поставимо, взагалі прибираємо 7 статтю. Ми кажемо так. У першому а далі ми стали заручником ситуативного партнерства з тою ж самопоміччю. Ви були в Ультрас, правда? Тому що, закінчу, і в нас, нам кажуть, відійдіть з президії. Ми кажемо, а що буде з ними? Зараз в силовим форматі ми очистимо. І уявляєте, Андрій Білецький, Олег Петренко відходять від президії і спостерігають, як самопоміч то само, з дівчатами, половина дівчат там було, там хтось силовим способом, уявляєте, І ми розуміємо, що була маленька перемога, хештег перемога маленька, без 7 статті вже в першому читанні пішов. Наступного ранку вони ж зібралися за допомогою апарату Верховної Ради, зранку самі захопили президію і вже з 7 статтєю проголосували в першому читанні. Тобто вони розуміли, що вчора могла бути перемога. Стали заручниками наших вимог, наших партнерів ситуативних. Ви належали до руху Ультрас, все правильно, так? Так, вірно. Ви були на Майдані. Так. Також. Тобто, будучи Ультрас і будучи на Майдані, ви більш-менш розумієте, як діє поліція, так? Як фанат футболу і вже тоді як активіст на Майдані. На вашу думку, от дії поліції не здаються дивними зараз на акції? От дуже легко забралися щити. Що от є якась такі гра в піддавки, так? Не те, що піддавки. Тут я так думаю, що влада чітко розуміє, що не можна допустити десь перегнутися з силовим формою. Як тільки це буде просто пропорційно, навіть не пропорційно, це буде прогресія. Найменше насилля, воно буде породжувати в прогресі підтримку тих, хто там поставив це наметове містечко. Так вже влаштовані українці. 1 мільйон людей на Майдані 31 листопада 2013 року зібрались саме після того, як побили студентів. Національний корпус готовий до насилля? Знаєте, це примітивне, так, готові до насилля. За насилля заради чого? Так, ми вже говорили, що ми люди, які добровольцями пішли воювати на війну. Ми готові до насилля, так, по відношенню до ворогів України. Ми готові віддавати своє життя, готові вбивати ворогів.
заради того, що за кожний краптик А от зараз нашої в Києві землі. готові чи ні? До насилля по відношенню до кого? Ну, якщо поліція перевищить якісь службові Дивіться. свої повноваження. Один момент є. Якщо ця історія вся переросте справді в щось подібне Майдану, якщо це стане народною темою, а не темою окремих політиків, Нацкорпус буде з народом. Що для того буде потрібно? Насилля або мирно. От все, що потрібно. Дивіться, тут трохи незрозуміло, пане Олеже. Ви сказали, що Нацкорпус підтримує ці ідеї. Інші політики також підтримують ці ідеї. Тепер ви говорите, що це стало темою окремих політиків. Формат наметового містечка і те, що там відбувається. Це не було погоджено з тими, хто організовував акцію 17 числа з самого ранку і до закінчення роботи Верховної Ради. Це абсолютно інша тема. Тобто це не тільки не з нами, з іншими, з абсолютною більшістю тих, хто організовував мітинг під Верховною Радою 17 жовтня, виникли у них більші претензії до Міхайла Саакашвілі і тих, хто там. Пане Олеже, я мушу перервати розмову разом з вами, тому що у нас на прямому ефірі є журналістка АТР, яка зараз перебуває під адміністрацією президента. Чи чути мене? Тут збирається все більше міліціянтів, поки що чекають політиків на переговори з президентом. Вони обіцяли прийти о 19:00. Я повторюю, що збільшується кількість правоохоронців, тому ми зараз будемо слідкувати за тим, коли ж підійде колона з мітингувальниками, і будемо запитувати у них, які їхні вимоги і про що саме будуть говорити їх лідери з президентом Петром Порошенком. От ми поки що чекаємо, коли вже підійдуть мітингувальники. Центр перекритий, перекрита вулиця Грушевського. Особисто ми йшли пішки, тому що всюди правоохоронці. Переривається у нас звук, тому що там трохи погана трансляція, і ми повертаємося у нашу студію і продовжуємо розмову із Олегом Петренком, народним депутатом України, членом партії «Національний корпус». От, Олеже, зараз президент готовий говорити, так? На вашу думку, як можуть продовжуватися події? І що робитиме Національний корпус? З самого початку 17-го ще числа у влади був план А, план Б, план С, в залежності від того, наскільки, знову ж таки, підтримка народу буде під Верховною Радою. На жаль, це можна говорити, аналізувати, чому насправді не так багато людей. Пане Олеже, знову зупиняємося, тому що у нас під Верховною Радою є журналіст АТР Віктор Пономарьов. Вікторе, чи чути мене? Доброго вечора. Вікторе, що зараз відбувається під стінами парламенту? Власне, за останню годину ніяких сутичок, ніяких провокацій і нічого цього не було. Зараз, в принципі, ситуація стабільна, все спокійно. Потроху надвечір починають сходитися люди, їх набагато більше, ніж годину тому. Зі сцени постійно грає музика, виступають спікери, зокрема, близько 20 хвилин тому виступали народні депутати. Зокрема, Юрій Дерев'янко сказав, що 11 затриманих було, і депутати намагатимуться їх витягнути. А з Печерського районного відділку національної поліції також він сказав, що щити, які належать
належать нацгвардійцям, вони мають бути повернуті до Нацгвардії у їхню власність, оскільки акція мирна. І він додав, що о 19-й годині народні депутати все-таки підуть під адміністрацію президента, щоб поговорити з ним і донести свою позицію. Студія. У нас зараз під адміністрацією президента знаходиться наша журналістка Вікторія Аблязова, і вона сказала, що зараз якраз політики і також активісти йдуть під адміністрацію. Чи багато людей із ними рушило до адміністрації президента? Дякуємо. З нами на зв'язку був Віктор Пономарьов, журналіст телеканалу АТР. І ми продовжуємо розмову із Олегом Петренком, народним депутатом України, членом партії «Національний корпус». Пане Олеже, на вашу думку, скільки це все ще триватиме оці перемовини, і чи президент України погодиться на вимоги протестуючих, скажімо так? Так, я вже почав, що з 16-го були готові на різні ступені компромісу. Влада була готова в залежності від того, наскільки потужна там буде вулиця вимагати цього, підтримувати ці вимоги. Ті, хто організовував. На жаль, трошки теж було відверто, чесно відверто. Трошки були розчаровані в тому, що можна довго аналізувати, чому народ не підтримав так, як там очікували ми в тому числі. Не тільки, я не про те, скільки активістів було, Національного корпусу, Свободи, там долучилася і Батьківщина, і хто тільки завгодно, а саме просто пересічних українців, коли справді тема стає народною, а не політичною. І можна говорити про те, що не зовсім зрозумілі були вимоги людям, тому що люди все ж таки хочуть якихось простих обіцянок, картинок про світле майбутнє. А ми пропонували 3 інструменти для досягнення. Люди не дуже сприймають це так легко. Тобто кожна вимога – це інструмент досягнення якоїсь цілі, не більше того. Можливо, політтехнологічна помилка в цьому була. Але вже є певні поступки. Справді, тобто сьогодні маленька перемога, комітет прийняв рішення, правовий комітет, про те, що вже можна розглядати законопроект в сесійній залі. Нічого не заважає завтра голосувати закон про вибори, наприклад. Закон про президентський, про зняття недоторканності. Але там є певна міна закладена. Яка саме? Вона в тому, що момент про те, що зняття недоторканності вступає в силу з 1 січня 2020 року, він не... Ви не хочете чекати? Я не хочу. Але мало того, він не в перехідних положеннях, ця норма не буде в тілі Конституції. А це просто буде нормою цього закону. І цю норму можна буде змінити в будь-який момент в 226 голосів, а не в 300 голосів, як то потребують зміни до Конституції. І це закладається, і це закладено в президентському законопроекті. Збирається наступна каденція Верховної Ради, і в 226 голосів вносять в зміну, і там не 20-й рік, а там 51-й рік, умовно кажучи. Тому є запитання, але в будь-якому... Чи погодиться Олег Петренко, коли буде переформатування Національного корпусу, так, на теоретичних виборах, і коли там війдуть, наприклад, представники Народного фронту? Цю партію на майбутніх виборах, чи він буде балотуватись до парламенту? Не війдуть представники Народного фронту в списки Національного корпусу, тому мені складно говорити про те, що я знаю, чого не буде. Там погоджусь чи не погоджусь. Цього не буде. Ми не є проєктом Авакова, ми не є проєктом сателітом Народного фронту. Я перепрошую, тому що у нас є стрім. От зараз наші журналісти перебувають під парламентом. Ми бачимо, скільки багато є поліції, яка оточила навколо. Ми бачимо, на задньому фоні рухаються поліцейські. Ми бачимо, от ходять люди, поліцейські, вони виставилися стіною. От ми бачимо, вже є звук у нас. Ось стоять поліцейські, які по периметру оточили, нікого не пускають, рух є, машини їздять по вулиці. От наш журналіст старається підійти ближче до поліції. От вони одягнуті у таких жилетах, що їх було видно.
Пане Олеже, на вашу думку, влада боїться? Ось стільки поліції знаходиться зараз на вулицях, ми можемо це спостерігати. Безперечно, це відповідь тут очевидна, що якщо стільки поліції, от Ультрас Київського Динамо їздили, був матч Чорноморець Динамо Київ, кажуть, такого взагалі за все життя такого не бачили. По Одесі гуляли, там фанати, там фаєри, все там взагалі хоч би якийсь ППСник там десь спостерігав за цим. Тобто тотально з усієї України постягувалися всі ресурси, які тільки Чи можливо. потрібно було стільки поліції? От ми бачимо, от в шлемах ми можемо спостерігати на відео. Чекаємо наказів. Моралюбові. Спросіть командира. Спросіть командира. Ми зараз спостерігаємо, як наші журналісти підходять до поліцейських і вони запитуються, що вони будуть робити. Тривожна достатня картинка, безперечно. І знаєте, якщо ми не поселились в таборовому в наметовому містечку, це не означає, що що ми не спостерігаємо за ситуацією, і справді ми дуже занепокоєні і застерігти хочу владу, що недопустимості жодних силових сценаріїв, тому що це підтримуємо ми те, що зараз там відбувається, те, що там робить Міхеїл Саакашвілі і його партнери, чи не підтримуємо. Ми точно підтримуємо те, що українці мають право на мирний протест, і навіть в такому форматі. Якщо події будуть дуже швидко розвиватися, і от президент може не виконати вимог, протест буде продовжуватися, Міхеїл Саакашвілі і решта депутатів будуть присутні під Верховною Радою, Національний корпус буде приєднуватися до тих акцій? Знаєте, давайте будемо дивитися, що буде відбуватись. Тут кожної хвилини може змінитись формат того, що відбувається самим, взагалі, просто неможливо моделювати. От на сьогоднішній день вже неможливо план А, план Б, план С. Тут абсолютно ситуативне реагування, оперативне ситуативне реагування на ті події, які відбуваються. Тобто Пане Олеже, ми нічого не можемо заперечувати, там приєднаємось, не приєднаємось. Ми застерігаємо від того, щоб влада застосовувала силу. дуже коротко, я не можу вас про це не спитати. Звідки гроші у Національного корпусу? Я спостерігав на Хрещатику. Члени чи партії, чи ті, які є прихильниками Національного корпусу, були дуже добре екіпіровані, хороші прапори. Звідки на це все гроші? Знову ж таки, знаєте, гроші – це точно не ті гроші, це невеликі гроші, це, які витрачають політичні партії елементарно просто на ролики по телебаченню. Ні в яке порівняння це не може йти, флажочки і курточки. Тому, безперечно, в нас є прихильники. В нас Є багаті прихильники. Є, як багато, олігархів нема точно. І ви не побачите у нас грошей, які, значите, от побачив справді гроші, от є там якийсь олігарх, якесь фінансування. Нічого подібного немає. Дякуємо Олегу Петренку. Олег Петренко – народний депутат України, член партії «Національний корпус», з яким ми у студії телеканалу АТР в вечірньому ефірі говорили, чого ж все-таки хоче партія «Національний корпус», чи піде вона на наступні вибори, і чому вона відмовилася стояти разом з екс-президентом Грузії Міхеїлом Саакашвілі. Ми повернемося у цю студію вже через кілька хвилин, тому що буде програма із Севгіль Мусаєвою. Мене звати Любомир Ференц, і це телеканал АТР.